З понеділка школи міста працюватимуть у звичному режимі. Департамент освіти міськради моніторив ситуацію у навчальних закладах щодо захворюваності і прийняв рішення відновити навчання за докарантинним графіком. Головна умова – суворе дотримання протиепідемічних вимог усіма учасниками освітнього процесу. Онлайн-уроки залишаться лише для класів, що перебувають на самоізоляції. За період локдауна випадків і по Україні захворювань на коронавірус зменшилось. По Вінниці теж. І ми вирішили, що якраз настала така, скажімо, пора, коли дітей можна повернути до школи. Було дуже багато звернень і від батьків, і від учителів. І ми розуміємо, що для того, щоб ці діти були охоплені навчанням і отримували якісні освітні послуги, треба повертатися до звичної форми навчання. Медики, які працюють у школах до кінця карантину, отримуватимуть доплати у розмірі 20%, запевнили в уряді. Відповідну постанову, яка встановлює додатковий соціальний захист медичних працівників у закладах освіти, підтримали на засіданні Кабміну. Вже з 1 січня в середньому лікарі у школах отримуватимуть до 1000 гривень більше. В залежності від тарифного розряду надбавка у 20% буде діяти до скасування карантину. 16 вінничанок змагатимуться за корону конкурсу краси «Міс Вінниця-2021». Традиційно його приурочать до свята 8 березня. Він стане вже 24-м, але уперше за всю історію проведення проходитиме у форматі онлайн. Втім, яскравості дійства це не зменшить, обіцяє його незмінний організатор Євген Майданик. Тобто всі виступають наживо, але ми будемо працювати без глядача. І все буде транслюватись в Ютубі і в Фейсбуці наживо, завдячуючи нашому телевізійному партнеру телеканалу «Віта». От повна зйомка, сподіваюся, що буде цікаво. А тим часом претендентки на титул «Міс Вінниці» активно працюють у тренажерній залі, аби довести своє тіло до ідеальних пропорцій. Тренуватися дівчата будуть упродовж місяця, двічі на тиждень, кожна за індивідуальним графіком. Вони будуть тренуватися і персонально з тренером, і на групових тренуваннях. Також будуть тренування з боксу, будуть самостійні відвідування. Тобто ми хочемо максимально підготувати дівчат, щоб вони були впевнені, щоб вони відчували себе максимально красивими. Через пандемію та пов'язані із нею обмеження Вінницький музей науки опинився на межі закриття. Без відвідувачів і коштів. Понад 200 унікальних музейних експонатів, сценарій шоу-програм та атрибути для святкування днів народження може безкоштовно отримати той, хто візьме на себе відповідальність за них і колектив із 15 осіб. За цілий день у нас може бути один відвідувач, 4 до 10. І це дуже мало, адже нам треба заплатити заробітну плату, у нас оренда немала, тисячі квадратів все-таки, і комунальні послуги, і ремонт все одно потребує певні експонати. Вінничани новину про можливе закриття території веселої науки сприймають із сумом, адже в Україні таких лише 3 – у Вінниці, Києві та Одесі. Неодноразово його відвідували з сестрою. Реально цікаво, багато кльових експериментів, крутий персонал і не розумію, чому так. Напевно, все ж через цей карантин, але надію, що в подальшому він знову запрацює в скайпарку і ще неодноразово його відвідуємо. Якщо нових господарів музею не знайдуть, упродовж місяця усі експонати доведеться просто винести на смітник, каже його адміністраторка. Наразі жодних боргів музей не має.